Він все ж таки людина достатньо жорстка, і він не дасть на себе так тиснути різним агентам. Удар! М'яч у сітці! Неймар! З льоту! Так потрібно спіймати м'яч. Забиває на стадіон Мане Гринча. Неймар! Гол його! На 100% його. 1-0. Збірна Бразилії виходить вперед. Можна трохи потанцювати. Забиває Неймар. Ще раз дивимося. Удар по діагоналі. Фред прийняв і залишив. А далі потрібно пробити. Там може влучити, може ні. Але якщо влучає, бачите.